Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! У Росії вже, ну, здавалося б, вже вдарилося головою об останнє дно, але ні, вдається знаходити нові-нові глибини, здається, вже десь скоро до ядра землі дійдуть. У Росії забороняють мітинги біля органів влади. І не лише, до речі, біля них. Ну от Рада Федерації Росії, одна з палат так званого парламенту, схвалила закон про заборону, перепрошую, Рада Федерації – це обидві палати, Сенат і Дума. Кожна з них по окремості разом складають, значить, Раду Федерації Росії. Так чи інакше, я думаю, легітимність цього органу, вона приблизно ось така. Я маю на увазі не окей, а нуль. Ну і відповідно, як це все називається, теж не таку важливу роль відіграє. Але от дуже цікавий закон вони, так званий закон, ухвалили. Забороняють мітинги біля будівель органів публічної влади, церков, вокзалів та шкіл. Значить, зокрема, вишів, університетів, лікарень, у портах навіть забороняють мітинги. Ти подумай. І в аеропорту. Портах, залізничні вокзали, забороняється поблизу об'єктів життєзабезпечення теплових, електричних, газових мереж. Кожен регіон може запроваджувати власні заборони на збори, мітинги та демонстрації, якщо такий захід обумовлений історичними, культурними та іншими об'єктивними особливостями суб'єктами Російської Федерації. Ну, одним словом, мітинги тепер уже, судячи з усього, будуть заборонені назавжди.